В одному селі відразу два заклади – амбулаторія та ФАП. Та хворих вистачає і там, і там. Хтось прийде за консультацією, хтось зробити ін'єкцію, інші тиск поміряти. Звертаються зазвичай із хронічними недугами або ж сезонними захворюваннями. Гіпертонічна хвороба – це в нас ІГС, астматичний бронхіт, діти хворіють часто на грип, це саме, коли прийде зимній період. Допомагають усім по можливості. Одна з головних проблем, за словами тутешніх, відсутність у селі аптечного пункту. Аби ще май добре було, якби в нас тут була нормальна аптека, аби дозволили. Аби лікарство було, бо нам такі старі, як я. Я хворію вже четвертий рік. У мене був інфаркт серця. У мене були два рази інсульт. Ну, мені по раху виходити, то нема сили. Але якби тут ми мали свій нормальну аптеку, всі ну, дівчата, дійсно, вони всі старають. На що вона мені дасть, в неї нічого нема. Необхідні для лікування препарати не завжди в наявності, каже медсестра місцевої амбулаторії. А щоб відкрити аптечний пункт, потрібен дозвіл, який чомусь отримати тут не можуть. Хоч з приміщенням проблем немає. Приців мало, бинтів не вистачає, то десь травми бувають, десь таке щось, то немає нічого. Ще одна проблема – відсутність швидкої. Бідкаються люди. Якщо хворому стало дуже погано, до райцентру добирайся як хочеш. Тепер людина щось схватила. Нема ні машини, нічого. Ну чим все добираєш? Тільки вдаєш, що знайдеш, ти вмираєш коло хати. Той нема той, це аварія, якась це що, то лише людям треба в селі мати свою машину. У нас є швидка, але то розолюха. То не швидка, то просто так. То... Наш цей шофер користується своєю машиною, що коли треба срочно повезти. А то стоїть там, все розвалено. Вона дуже стара і вона не дійсна. Обіцяли, що вона надуть, але так і не дали нам. Ми так не дочекалися її. Та попри існуючі проблеми, медики лікують, проводять профілактику хвороб, надають першу невідкладну допомогу та нерідко навіть рятують життя. Бували, от зараз випадок недавно був, чоловік просив після введення антибіотика, в нього була трошки така реакція, ну, прийшлося його поколоти десенсибілізуючими гормонами і все, обійшлося, що не госпіталізовано, щоб то прийшло все на дому. Як місцеві жителі, так і працівники медзакладів зараз нетерпінням чекають на медичну реформу. Сподіваються, принаймні ті головні проблеми, які їм заважають працювати, нарешті вирішаться.